Підприємства забруднювачі Дніпропетровщини, що не виконали необхідні екологічні заходи, тепер будуть відповідати безпосередньо перед Міністерством екології. Відповідне звернення до Державної екологічної інспекції і Держспоживслужби підготували за результатами засідання постійної обласної комісії. На засіданні 25 промислових підприємств відзвітували про свою роботу в рамках обласної екологічної стратегії. Їхній загальний вклад у забруднення навколишнього середовища області складає близько 700 тисяч тонн викидів за рік. Серед основних забруднювачів – компанія «ArcelorMittal», «Придніпровська ТЕС», «Криворізька ТЕС», «Південний гірничо-збагачувальний комбінат». Органи місцевого самоврядування досі не мають достатнього впливу на підприємства. Вони уповноважені лише контролювати виконання екологічної програми та повідомляти про проблеми державним структурам. Якщо порівнювати за 2016 рік, то на 22%, це на около 180 тисяч тонн, уменьшились виброси в атмосферний воздух. Тому динаміка, звісно, є. Предприятия делают, но, как всегда, мы хотим, чтобы они делали больше, чтобы мы вышли из зоны риска, чтобы наша область не была лидером по загрязнению.